Перших постраждалих від російського вторгнення рятували у Бучанській міській лікарні. Відколи в місто зайшли російські військові, сотні медиків оселилися в стінах медичного закладу. Цілодобово працювали навіть інтерни. Коли в місті не залишилося влади, до окупантів на перемови виходили лікарі. Вони ще ховали загиблих у братських могилах Бучі. Про те, як жила лікарня в окупації, розповість наша кореспондентка Оксана Парашчак. Понад два тижні від початку війни бучанські медики працювали тут цілодобово під звуки обстрілів та гуркіт ворожих гелікоптерів. І навіть тоді, коли місто окупували, цю лікарню не залишив жоден медик. Сюди привозили постраждалих з Гостомельського аеропорту і перших бучанців, поранених російською зброєю. 150 медиків на чолі з Антоном Довгополом лікували людей в жахливих умовах, тижнями не виходячи з приміщення лікарні. І от перша загроза захоплення закладу, от вона була 28 лютого. До нас потрапили російські полонені, поранені, і їх йшли визволяти. Ну, якби з лікарні, щоб там забрати. І колону цю зупинили там в районі епіцентра, їх розбили там 700 метрів від лікарні. Грубо. А на той момент у мене було 18 бійців Збройних сил України. З різними пораненнями. Електропостачання в місті не було, тож лікарню рятував генератор. Воду доправляли з місцевої пожежної станції. Не просто було й зв'язатися з кимось телефоном. Залазиш на дерево, от, або під кришу стаціонару, і дзвониш. Тебе так одна поділочка появляється, і ти так з телефона так на гучну мову ставиш, такі, щоб вона не пропала, і телефонуєш. Про якийсь інтернет там говорити, ще щось, це взагалі нереальна історія. Лікарню в Бучі, як і в Ірпені, окупанти обстрілювали. На щастя, минулося без жертв. Карети швидкої не працювали в регіоні з 25 лютого. Для медиків кожен виїзд на виклик був небезпечним для життя. Поступає там виклик, там що, о, там поранені. Вони виїжджають, їм дорогу просто перекривають громадяни, військовослужбовці РФ, і туди запихують своїх пацієнтів. Наших викидають, своїх туди запихують і вже тоді привозили. От у нас тут поранений, надайте йому допомогу. Наші колеги виїжджають, вони приїжджають туди, починають з пацієнтом працювати, вони розуміють, що то не є пацієнт наш, українець. На 11 березня морг лікарні був переповнений. На кладовищах поховати людей було ніяк, адже там окупанти регулярно відкривали вогонь. Бучанські медики самотужки викопали могилу біля церкви. Там поховали 67 людей. Того дня це був ще не найбільший жах. 8 одиниць техніки, коротше кажучи, беруть в кільце лікарню. Виходить 14 росіян там з цими автоматами, з усім збирають всіх, хто залишився в лікарні на той момент. Где руководитель? Ми прийняли рішення, що ви возглавите временну адміністрацію міста Бучі, оскільки нікого із власті немає. Я кажу, не маю жодного бажання приймати в цьому участь. Дайте можливість мені лікувати людей. У вас вибору немає. Ви не маєте права покидати територію лікарні, ви будете розстріляні. Ми завтра приїдемо к вам в 11 часов, ну і тоді поговоримо. Та ніч була для Антона Довгопола найстрашнішою в житті. Не бажаючи очолювати окупаційну владу, лікар вирішив розпочати евакуацію закладу. Всю ніч медики збирали дороге обладнання, щоб наступного дня виїхати з Бучі офіційним зеленим коридором. Вранці стало відомо, окупанти зірвали планову евакуацію, та шляху назад не було. Антон Довгопол наказав рушати неузгодженим маршрутом. До персоналу лікарні долучилося зо 200 машин бучанців. Російські військові бачили колону автівок, але завадити евакуації не наважились. 31 березня Бучу визволили, а вже наступного дня Антон Довгопол повернувся до лікарні. Її швидко відновили після обстрілів і вже 15 квітня у закладі приймали пацієнтів. Оксана Парашчак, Ростпона, 5 канал.